8 година ранку. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. І до новин. Про зміни у нормативно-правовій базі щодо монетизації пільг і субсидій говорили у Миколаївській міськраді. Там відбувся брифінг за участі директора департаменту праці та соціального захисту населення Сергія Бондаренка. Як нині реформується система розрахунків за житлово-комунальні послуги, дізнавались наші кореспонденти. За ініціативи Міністерства фінансів з 1 січня 2018 року почалося впровадження монетизації субсидій. Мінфін розробив комплексний підхід до реформування системи розрахунків, який складається з трьох етапів. Директор департаменту праці та соціального захисту населення розповів про перший, який вже розпочався. Він заключається в слідуючому, що монетизація буде осуществляться на рівні житлово-комунальних організацій, предоставляючих комунальні услуги. Этим этапом предусмотрено ряд изменений к нормативным документам. З початку січня постачальники послуг відкрили спеціальні рахунки в органах казначейства. Мають щомісяця до 14-го числа звітувати Департаменту фінансів та Департаменту праці і соціального захисту про реєстр кожного користувача пільг та субсидій. Этот реєстр є основанням для того, щоб предприятия, организации уже получали, соответственно, монетизацию или, как мы говорим в народе, живые деньги. Не зобов'язані відкривати рахунки об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. У СББ на даний момент дали роз'яснення Мінфін, що на даний момент вони не обязаны відкривати зараз счета в казначействі, а можуть пользоваться счетами, які у них відкриті в определенных банках. Поэтому только получают они деньги по квартплате, так как они не являются поставщиками услуги по энергоносителям. А на энергоносители люди будут получать отдельные книжки. Директор департаменту праці та соціального захисту населення наголосив, якщо у містян виникатимуть труднощі у питаннях призначення державної допомоги, вони можуть звернутися до інформаційно-консультативного пункту 1507. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У приміщенні Миколаївської філії Національної суспільної телерадіокомпанії України під час зимової олімпіади запрацювала фан-зона. Там зібрались спортивні журналісти та функціонери, аби у неформальній атмосфері поспілкуватися про зимові види спорту та оцінити шанси українців у медальному заліку. Олімпійський прапор, м'який диван та плазма. Саме так виглядає фан-зона у холі телерадіокомпанії. Сюди мають можливість прийти журналісти, тренери, спортсмени та функціонери, які протягом трьох тижнів будуть у когорті вболівальників. Сьогоднішні гості завітали не з порожніми руками. Наприклад, журналіст Анатолій Білоножко приніс колекцію олімпійських талісманів, яку збирав з 2004 року. Кожна олімпіада – це пам'ять, але хочеться щось матеріальне залишити, якась згадка мусить бути. От я після кожних ігор хочу привезти і намагаюся привезти отакі олімпійські сувеніри. Серед тих, хто змагається у південнокорейському Пхьончані, є й спортсмен з Миколаєва. Це фристайліст Олександр Абраменко. Його батько сьогодні також у олімпійській фан-зоні, тож природно, що ім'я нашого земляка було у всіх на вустах. На олімпіаду попадають всі сильніші. І соревнуються тільки сильніші спортсмени, тому попадає на олімпіаду – це вже результат і успіх. Фахівці кажуть, конкуренція у фристайлі надзвичайно висока, але шанси на позитивні результати є. Ми сподіваємося, що Саша зуміє гідно виступити на Олімпіаді, адже цей рік був для нього дуже успішним. Він вибрав декілька медалей на етапі Кубку світу, вибрав ліцензію олімпійську. І, звичайно, ми сподіваємося, що він нарешті привезе до Миколаєва першу зимову олімпійську нагороду. Наразі фристайл – єдиний зимовий вид спорту, яким можна займатися у нашому місті. Але база знаходиться у незадовільному стані, кажуть функціонери. Жартують, можливо, сьогоднішнє обговорення приверне увагу чиновників до цієї проблеми. Діти хочуть займатися фристайлом. Саме головне, що після сьогоднішнього нашого висказування, база наша, олімпійська база по фристайлу, буде реанімована, оживе. А ж може знайдуть і той підйомник, який утащили на металолом здалі. Сьогодні вже є початковий етап відродження бази, яка є сьогодні. Це база вже працює. База надана в оренду комплексу дитячо-юнацької спортивної школи обласної і триває передача цієї бази в обласну комунальну власність.
Наприкінці тижня у фан-зоні очікується ажіотаж, адже у суботу та неділю виступатиме Олександр Абраменко. Гості телерадіокомпанії зголосилися разом подивитися пряму трансляцію з Пхьончана та поболівати за миколаївського спортсмена. Володимир Степанов, Олександр Пан, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь на телеканалі Миколаїв.